На тлі війни в Україні, продовольчої та енергетичної кризи, а також впливу пандемії, світові лідери зібралися в Нью-Йорку на 77-й Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш зауважив, що країни світу не хочуть протистояти труднощам, що загрожують майбутньому людству, та заявив, що зараз увага багатьох людей на планеті прикута до російського вторгнення в Україну, що спричинило широкомасштабні руйнування з масовими порушеннями прав людини та міжнародного гуманітарного права. В той же час президент України Володимир Зеленський взяв участь в 77-й Генеральній асамблеї ООН в дистанційному форматі. Він сформулював так звану формулу миру, що складається з 5 пунктів: покарання за агресію, захист життя, відновлення безпеки та територіальної цілісності, гарантії безпеки, а також рішучість захищати себе. За його словами, ця формула може спрацювати не лише для України, а й для інших країн, які можуть опинитися у схожій ситуації. Джо Байден, президент США, назвав безвідповідальними погрози Москви застосувати ядерну зброю та нагадав, що ядерну війну не можна виграти. Президентка Молдови Майя Санду також виступила в рамках 77-ї Генасамблеї ООН та вкотре засудила Росію за вторгнення в Україну та часткову військову мобілізацію, яку оголосив Путін, та закликала міжнародну спільноту продовжувати підтримувати Україну, яка бореться за всю Європу. Ця війна – це не просто напад на нашого сусіда і друга Україну. Це напад на заснований на правилах міжнародний порядок. Це замах на ядерну безпеку. Президент Франції Еммануель Макрон та інші європейські лідери приїхали з метою просування позиції Європи з ключових глобальних питань. Європа очолює дипломатичні зусилля щодо відродження ядерної угоди з Ісламською Республікою. У той час, як більшість представників країн світу говорять про збройну агресію Росії, кліматичні проблеми та продовольчу кризу, президент Колумбії Густаво Петро закликав увесь світ легалізувати кокаїн. Колумбійський президент наголосив, що від передозування кокаїном помирає невелика кількість людей, тоді як від вугілля та нафти можуть знищити все людство. Що отруйно для людства – кокаїн, вугілля чи нафта? Зменшення споживання наркотиків не потребує війн. Нам усім необхідно побудувати найкраще суспільство. Міністри закордонних справ Європейського Союзу на екстреній зустрічі, яка відбулася вночі 22 вересня, домовилися про запровадження нових санкцій щодо Росії у відповідь на оголошення президентом Путіним часткової мобілізації, підтримки псевдореферендумів на окупованих територіях України та ядерних погроз світові. Восьмий пакет санкцій можуть запровадити всередині жовтня. За словами верховного представника ЄС із зовнішньої та безпекової політики Жозепа Бореля, ЄС ніколи не визнає анексію українських територій та продовжуватиме підтримувати Україну, зокрема, шляхом надання військової техніки. В Росії оголосили про часткову мобілізацію, щоб призвати 300 тисяч резервістів. Керівник Міноборони РФ Шойгу заявив, що строковики та студенти нібито не підпадають під мобілізацію. Мовляв, росіяни мають величезний мобілізаційний ресурс, який нараховує майже 25 мільйонів осіб. Попри це, армія закличе до своїх лав тих, хто відслужив, має військово-облікову спеціальність та бойовий досвід. Також Шойгу намагався запевнити журналістів, що втрати російської армії становлять не більше 6 тисяч осіб, а 90% поранених продовжують службу. Тим часом у британській розвідці кажуть, що росіяни пішли на мобілізаційні заходи через реальну нестачу бойової сили. Задля цього ще й посилили кримінальне покарання за добровільну здачу в полон або втечу від війни в Україні. В результаті часткової мобілізації частина росіян збунтувалася. Зокрема, рух «Весна» анонсував акцію протесту та закликають людей вийти на площі своїх міст. Крім того, в РФ почали стрімко падати акції компаній і російський рубль. Також з'являється дедалі більше повідомлень про те, що на російських кордонах зібралися довгі черги з громадян РФ, які бажають залишити свою країну після оголошення часткової мобілізації. У соцмережах оприлюднено чимало відео черг на кордонах Росії з Фінляндією, Грузією, Казахстаном, Монголією та іншими державами. Також рашисти розкуповують усі авіаквитки, вартість яких для громадян Росії зросла в десятки разів. Зокрема, вартість перельоту в Тель-Авів і Дубай стартує від 6 тисяч доларів, в казахстанську Астану – майже 2,5 тисячі доларів.
Нагадаю, 19 вересня країни Балтії та Польща обмежили в'їзд до Шенгенської зони для громадян Росії. Сьогодні міністр закордонних справ Латвії Едгардс Рінкевич уточнив, що для росіян, які ухиляються від мобілізації, не мають наміру робити виняток. Ухилянтам не варто розраховувати на гуманітарні візи. Тисячі жителів південних регіонів Японії покинули свої будинки через потужний тайфун. Негода паралізувала рух автотранспорту, скасовано сотні авіарейсів, призупинено залізничне сполучення. Ураганний вітер і зливи вже призвели до обриву ліній електропередач. Лише за перші години на острові Кюшу було знеструмлено близько сотні тисяч будинків. Відомо і про перших потерпілих. 9 мільйонів людей були змушені залишити свої будинки, та щонайменше двоє осіб в результаті цього загинули. 87 отримали поранення. Внаслідок повені у східному італійському регіоні Марке загинули 11 людей, серед них дитина. Ще дві особи вважаються зниклими безвісти. Керівництво регіону закликає людей залишатися вдома і переміститися на верхні поверхи, оскільки знову очікується зливи. Не є винятком і нові евакуації. Рада міністрів ввела у Марке надзвичайний стан і затвердила перший транш фінансування у розмірі 5 мільйонів євро. У Польщі відкрили судноплавний канал через Віслинську косу, який з'єднав Балтійське море з Віслинською затокою та дозволить суднам заходити до польського порту Ельблонг в обхід Калінінградської області Росії. Відкритий сьогодні судноплавний канал – це шлях свободи, нових можливостей і нового шансу. У 83-ю річницю нападу СРСР на Польщу ми символічно розриваємо останні пута нашої залежності від Радянського Союзу, а потім і від Росії. Нагадаємо, уряд Польщі в 2017 році ухвалив рішення розпочати будівництво водного каналу через Віслинську косу. Завдяки йому судна зможуть прибувати до польського порту Ельблонг, не заходячи у територіальні води Росії.